Сьогодні у її виконанні ви слухаєте рапсодію на тему Паганіні Сергія Рахманінова. Отже, зустрічайте. Вікторія Щечка, Україна. Майстер-клас професора Марії Петренко. Thank you.
Thank you.
вручається ректорії щастя Україна. Також вашому дозволу ми хотіли вручити ще один сертифікат слухачки Міжнародної літньої музичної академії, яка проходила майстер-клас напрямку сольне виконавство і не зможе, на жаль, отримати його в день концерту.